Мой каждый день ты наполнил смыслом. Оживают мечты, с тобой разделю я всю жизнь. И это мой выбор. Ты изумляешь нас чудесами. Навечно молоды мы, свобода прекрасна твоя. Ценю каждый день я. Солнце, свет, вижу я сквозь облака. Черно-белое обретет цвета. Жизнью новой ты наградил меня. Это жизнь моя. Это жизнь моя. Укажешь путь и со мной пройдешь все. Твоей любви и полнота, жизнь лучшая только в тебе. И это мой выбор, Иисус. Солнце, свет, вижу я сквозь облака. Черно-белое обретет цвета. Жизнью новой ты наградил меня. Это жизнь моя. Свет вижу я сквозь облака, черно-белое обретет цвета. Жизнью новой ты наградил меня. Солнце, свет! Солнце, свет вижу я сквозь облака, черно-белое обретет цвета. Жизнью новой ты наградил меня. Это жизнь моя. Это жизнь моя. Видишь меня, туда, где не был я. Окрыляет Бог любовь твоя. Твоей свободы мне открыта дверь. Бог, ты все, что жизни нужно мне. Вся слава нашему Богу. Гучними оплесками прославимо нашого Господа за наше життя, яке ми маємо, за наше яскраве життя, не дивлячись на що. Вся слава нашому Господу. Дорога церква, ми можемо на пару хвилин присісти. І як ви думаєте, про що я буду говорити? Так, саме про табір. Ми недавно повернулися з табору, і ми тільки про те й говоримо, тільки про те й думаємо. До сих пір в соцмережах фотографії весь час про табір. І тому сьогодні я вирішила також не виділятися із толпи, як говорять, і теж трошки поговорити про табір. Ви знаєте, якби наш табір, він поділяється на дні, да? І ми йдемо до якоїсь конкретної цілі, до якоїсь конкретної задачі. І кожного року, я дуже багато років була програмним координатором, в цьому році в мене була інша функція, і я задавала собі питання, як завершити табір? Яка повинна бути остання нота? Що повинно бути в фіналі? І ви знаєте, чому? Чому таке питання? Бо в таборі все класно. Хто знає про табір, то там ми і зранку служіння, ввечері служіння. Ми весь час говоримо про Бога, ми знаходимося в чудовій атмосфері, в тій атмосфері, де диявол навіть носа туди не суне. Розумієте, там просто благодать в цьому таборі. Але ж, розумієте, проходить 10 днів, ми сідаємо в автобуси, ми вертаємося назад, і ми приїжджаємо опять в свої дома. Ми вертаємося в свої проблеми, ми вертаємося в свої, знаєте, може, десь невивчені домашні завдання, екзамени, поступлення, можливо, в наші спори з друзями, можливо, якісь обіди. І от було питання у мене таке, як же так завершити табір, щоб
У кожного підлітка і в кожного, хто був в таборі, він приїхав, в нього були сили це все перебороти. Щоб він внутрі зберіг оцю атмосферу Бога повністю, до кожної клітинки. Бо повірте, в таборі ми відчуваємо Бога кожною клітинкою. І от як це зберегти? Як не наступати на якісь проблеми, не наступати на якісь самі ті граблі? І ви знаєте, саме цікаве, що ви знаєте, що ми від цього не застраховані. Нас кожного дня, на жаль, ми зустрічаємо різні проблеми. Кожного дня перед нами постають різні спокуси. Але саме цікаве в тому, що є той Господь, який завжди нам дає сили, коли ми вже без силі. Господь у нас такий, що коли ми падаємо на коліна, то Він подає свою руку і піднімає нас. У нас такий Господь, який дарує надію тоді, коли ми вже взагалі нічого не бачимо. І, знаєте, хотіла поділитися одним місцем Слова Божого. У Матфія сказано такі слова. «Просіть, і воздасться вам, ищите, і найдете, стучитесь, і дверь отворится перед вами. Кто просит, получит, кто ищет, всегда найдет, и откроется дверь перед теми, кто стучится». Ви знаєте, який секрет є цього вірша? Дивіться. «Попросите, ищите, стучитесь». Ці дієслова, вони написані в теперішньому часі. Говориться про те, що це потрібно весь час робити. «Попросите, просите, ищите». Да? Повторення. І от секретом цього стиха є, що навіть якщо ми упали, навіть якщо якась прийшла якась проблема, навіть якщо ми взагалі не знаємо, куди нам іти, навіть якщо больно, то написано що? «Просите». Вставайте, ідіть далі. Витирайте сльози і йдіть далі. Ми не застраховані від проблем, але у нас є Бог, який дасть нам руку, і ми підемо далі. Ми не будемо здаватися, і тоді ми дійдемо до кінця. Секретом цього стиха є то, якщо ти хочеш бути побідителем, якщо ти хочеш дійти до кінця, якщо ти хочеш отримати надію, отримати ті благословення, які Бог уже приготовив кожному з нас, то секретом є постоянство. Ідіть і не здавайтесь. Вставайте, піднімайтесь, обтрушуйте коліна, ідіть далі. І от наш лагер ми закінчили коротким відео. Я б хотіла цим маленьким відео теж поділитися з вами. Воно, правда, такого підлітково-молодіжного формату, але я надію, що воно також зможе вам послужити. Відеостудія, можна, будь ласка? Победители отличаются от мечтателей постоянством. Усердие отличает непревзойденных мастеров от временных энтузиастов. Потому что не быстрые и не сильные выигрывают эту гонку, но те, кто претерпел до конца. Так что поднимитесь. Отбросьте прошлое, сделайте шаг, и потом снова. Когда вы слышите шепот, никто не верит в тебя. Ты слишком отстал, слишком незначителен. Это не работает, и это того не стоит. Есть другой голос, который напоминает вам, что та же сила, та же мощь, тот же Дух, который поднял Спасителя из одолженного гроба, живет и действует в вас. Тот же Бог, который спас вас от льва и медведя, силен предать и этого великана в ваши руки. Так что поставьте себе предел, стойте твердо. И так же, как вы поднимали свое оружие в прошлый раз, сделайте это снова. Вы здесь уже были. Битва не ваша, но Господня. И если Он дал вам победу в тот раз, будьте уверены, Он сделает это снова. Вчера, сегодня и во веки веков. Иисус Христос тот же. И в Его имени вы непобедимы. Но чтобы пользоваться этим обещанием, нужна неотступность. Я знаю, что иногда тяжело идти вперед, когда не видно прогресса, когда вы теряете перспективу, когда боль переходит в пределы выносливости. Но не время сдаваться, потому что ваш конец — это начало Бога. Так что поправьте свой фокус, поднимите уверенность, разбудите храбрость и сделайте это снова. Скажите себе, что будете встречать жизнь с решимостью и провозгласите «Я сделаю это снова». Если теряется смысл, я сделаю это снова. Если я должен идти против ветра, я сделаю это снова. Когда против меня поднимается ад, когда кажется, что надежды не видно на горизонте, когда я высматриваю дождь, но не вижу никаких признаков, я посмотрю снова, подняв глаза в небеса. И вот туча размером с человеческую ладонь и начинает расти. И может она мала, но даже немного это много, если в нем Бог. И я знаю, одержу победу, если не сдамся. Так что не сдавайся. Вы прошли кругом 6 раз, но стены все еще не падают. Так что пройдите еще раз. Вы ближе, чем вам кажется. Вы ближе, чем когда-либо раньше.
Не останавливайтесь! Придите и сегодня, и завтра, и на следующий день! Выкладывайтесь, пока что-то не произойдет! Молитесь, пока что-то не изменится! Толкайте, пока что-то не сломается! Скажите самому себе, чего бы это ни стоило, во что бы ни стало, что бы ни говорили, что бы я ни чувствовал, передо мной стоит задача, и я доведу ее до конца, пока не придет Царствие Божие и не исполнится воля Его в моей жизни. Я отбрасываю любые оправдания, я преображаюсь обновлением своего разума. Я поднимаю свой крест и следую за тем, кто не остановился на полпути, кто никогда не сдался, кто сказал, что не оставит меня и не покинет меня. Иисус со мной всегда. Он пришел и победил. Он умер и снова ожил. И теперь Он зовет меня, вдохновляет меня, приказывает мне дышать снова, надеяться снова, доверять снова, давать снова, меняться снова, ожидать снова, радоваться снова, бороться снова, подняться снова, прямо здесь, прямо сейчас, во имя Иисуса, я буду жить снова! Амінь. Наш Бог говорить ще раз. Я тобі подам руку, ти вставай. Якщо ти погано, ще раз, ще раз, ще раз. І в нас буде зараз особливий час поклоніння, тому ми можемо піднятися на свої ноги. Особливий час, коли, як говорив Валера спочатку, коли Господь протягує тобі руку. Неважливо, в якій ти ситуації. Повірте мені, неважливо, що в тебе робиться всередині, що ззовні, що вдома, що на роботі. Важливо саме зараз. Бо саме зараз Господь протягує тобі руку. І хотіла б зачитати такі рядки перед нашим поклонінням. Вірте, коли другі сумніваються. Плануйте, коли другі грають. Учіться, коли другі сплять. Рішайтесь, коли другі медлять. Готовтесь, коли другі мечтають. Начинайте, коли другі мешкають. Работайте, коли другі желають. Копите, когда другие тратят. Слушайте, когда другие болтают. Улыбайтесь, когда другие сердятся. Хвалите, когда другие критикуют. Упорствуйте, когда другие сдаются. У нас есть той Господь, який завжди, я хочу ще раз сказать, завжди протягує кожному з нас руку. Завжди. А наша головна задача з вами просто знайти в собі сили і протягнути свою руку. Неважно, чи ти на колінах, чи ти, можливо, взагалі вже упав, чи ти, можливо, стоїш. Нам всім потрібен Бог. І Він тут зараз чекає. А у нас осталось останнє движення – протягнути свою руку. У нас буде особливий час зараз. Дякую.
мене. Великі води не зможу састи твою любов. Завжди чекаєш мене, Господь. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що одного разу Ти знайшов нас на наших життєвих дорогах, Ти спас нас, Ти простив нам наші гріхи, Ти прийняв нас в свою сім'ю, Ти звільнив нас від рабства диявола, Ти визволив наші душі, Ти зцілив наші рани, Ти вдихнув нас в своє життя. Ми сьогодні дякуємо Тобі, Господь, і ми знаємо, що той самий Бог,
Той самий Бог, який творив небо і землю. Той самий Бог, який відкрив море перед своїм народом. Той самий Бог, перед яким впали стіни Єрихонські. Той самий Бог, який воскрешав мертвих і зрештою воскресив Сина свого Ісуса Христа. Він сьогодні з нами, Він живе в нас. І ми сьогодні дякуємо Тобі за право вірити, надіятися і любити Тебе. Господи, прямо зараз ми молимося за кожну потребу, за кожну ситуацію, яка покладена до цієї корзини. І ми віримо, Господи, що той самий Господь, який спас нас один раз і спасав нас ще багато разів від різних обставин, сильний спасти нас і від цих проблем і дати вихід. Ти є Бог, якому немає нічого неможливого. Ти є цар неба і землі. Ти є спаситель, цілитель і визволитель над усім. І ми сьогодні, Боже, просимо про милість Твою, про благодать Твою, про ласку Твою до нас. Торкнись кожного, хто хворіє. Господи, укріпи кожного, хто втомився. Покажи вихід кожному, хто не знає виходу. Пошли з неба свою благодать і благослови нас. Господь, і сьогодні в продовження цього служіння говори з нашими серцями, укріпляй нашу віру, обновлюй нас. І хай Твій Святий Дух вершить Твою волю. А ми смиряємось перед Тобою і віддаємо Тобі славу і честь. Віддаємо Тобі першість, віддаємо Тобі владу, віддаємо Тобі хвалу. Ти достойний її, наш Ісус. Церква, давайте прославимо Його аплодисментами. Слава нашому Господу, слава Богу нашому. Слава Богу. Сідайте, будь ласка. І сідаючи, можна ще раз посміхнутися тим, хто поруч із вами. Дякую, група прославлення. Сьогодні нам служать наші підлітки. І повернувшись із табору, вони сповнені особливою енергією, особливого заряду. Молодь наша ще в таборі. Буквально завтра у нас буде скиня, і в четвер молодь повертається. Такий хороший час ми маємо цього літа, і наш липень вже традиційно називається місяць дітей, підлітків і молоді. І сьогодні в продовження нашого служіння у нас буде розбір слова. Однак я хотів би, щоб ми одразу записали домашнє завдання на наступний раз. Якщо можна, покажіть, будь ласка, на екрані домашнє завдання і чудо, яке ми будемо розбирати наступного разу, це російською мовою «Восстановлення Іова». «Восстановлення Іова». І ми можемо прочитати або всю книгу Іова, або хоча б вибірково, щоб пригадати ці події. Перший, другий розділ, а також 42 розділ. Перший, другий і 42 розділи. Наступного разу у нас буде вивчення чуда, яке трапилося у житті Іова. Зцілення від смертельної невиліковної хвороби. Ну і весь сюжет, що передувало цій ситуації, що зрештою складало проблему, як Бог дав свій вихід. Сьогодні ж ми з вами дивимося у книгу «Есфір» або українською мовою «Естер». І сьогодні ми будемо дивитися на чудо, яке ми назвали як «Пурім спасіння євреїв». І так як там служить сьогодні підлітковий регіон, то вперше проводити розбір слова буде один із служителів і пасторів підліткового регіону Давид Савочка. Давайте ми Давида привітаємо і особливо підбадьоримо його. Будь ласка. Дякую, вітаю вас, шановна церква. Дуже радий бути на цьому місці. Востаннє, мабуть, проповідав це, коли був в підлітковому таборі. Там, звісно, живіше трошки хлопали. От. Але нічого, я думаю, що ми з вами також трошечки оживимося тоді, коли прийдемо цей розбор слова. І так, сьогодні в нас чудо, яке називається «Пурім спасіння євреїв». Тема «Пурім спасіння євреїв». Я думаю, що таке «Пурім», коли я перший раз почув, думаю, може це щось їстівне. Оказалось, ні. Це називається жребін, не знаю, може хтось читав, не читав, бо не завжди всі читають домашні завдання. Це переводиться як жребій, коли Аман бросав жребій, коли хотів погубити ізраїльський народ. Но ми до цього ще прийдемо. І так, книга і автор «Описання чуда». Це Есфір і друге невідомий. Хтось невідомий, якийсь дядько чи дівчина. Ми точно не знаємо, але вони такі є. Це Есфір і невідомий автор. Далі історична справка. Всі встигають? А то я привик до того, як в нас в університеті, якщо ти не успів, то все,
А тут, я думаю, що ми всі будемо дуже, скажімо, гуманними один до одного, щоб у нас такі викладачі завжди були. І так, історична справка. Це відбулося приблизно саме визволення, точніше, спасіння єврейського народу. Да? Воно відбулося приблизно в 475 році до Різдва Христового, або до нашої ери. Всього 2500 років назад. Це відбулося у город Сузи, ілі Сузи, точно не знаю як. І в яких обставинах це відбулося? Аман замишляє унічтожити ізраїльський народ. Був такий дядько, Аман, який хотів дуже погано щось зробити. Так, город Сузи, і Аман замишляє унічтожити ізраїльський народ. Перейдемо далі. Це особистості, пов'язані з чудом. Або через кого, хто. І так, це Артаксеркс. У сучасному перекладі це просто його називають ксеркском. Прямо ксерокс. Дуже тяжко все одно виговорити. Другий – це Мардахей. Третє – це ж сама Есфір. І четверте – Аман. Артаксеркс, Мардахей, Есфір і Аман. До речі, коли відбувалася ця, скажімо, подія, то Есфір було приблизно 40 років. Коли відбувалася ця вся подія, вона була приблизно 40-літнього віку. І ще один такий цікавий факт про Амана. Він був сам агаїтянином. І така, існують три думки, чому, ким він саме був. Перша думка, що Аман був потомком царя Агага. Це той, хто був древнім, скажімо таким, ворогом ізраїльтян, якщо ми про нього можемо читати в Першому царстві. А також, можливо, він просто був із родом провінції Агаг, або ж агаїтянин, тому що він був, у нього було титул або таке прозвище у Амана. Тобто, насправді, три думки, чому саме так його, чому він був іменно таким. Далі, у нас наступний пункт – це описання чуда. Описання чуда. Єсфір становиться царицею. Молода, гарна, скажімо, іудейка, єврейка становиться царицею. По дуже цікавим подіям. Далі це замисел Амана погубити євреїв. Скажімо, рокова ошибка Амана. Третє – це пост і молитва. Четверте – це ходатайство Єсфірі за народ. Ну і Пурім. І, здається, вентиляція заработала. Тому не переживайте. Значить, Єсфір становиться царицею, замисел Амана погубити євреїв, пост і молитва, ходатайство Єсфірі за народ і Пурім. Хорошо. І тоді ми перейдемо з вами до чтення Слова Божого, про те, де описується саме, скажімо так, зав'язка цієї ситуації і цієї проблеми. І це написано в книгі Єсфір, четвертий розділ, і ми прочитаємо його весь. Єсфір, четвертий розділ. Тому у кого є Біблії, можете підтримувати. І так, «Когда Мардахей узнал все, что делалось, разодрал одежды свои», це коли вже Аман видав указ про те, щоб уничтожить євреїв, «и возложил на себя вретище и пепел, и вышел на середину города, и взывал с воплем великим и горьким, и дошел до царских ворот, так как нельзя было входить в царские ворота во вретище, равно и во всякой области и месте, куда только доходило повеление царя и указ его, было большое сетование у иудеев, и пост, и плач, и вопль, вретище и пепель служили постелью для многих». И пришли служанки Есфири и евнухи ее, и рассказали ей, и сильно встревожилась царица, и послала одежды, чтобы Мардахей надел их и снял с себя вретище свое, но он не принял. Когда позвала Есфир Гафаха, одного из евнухов царя, которого он приставил к ней, и послала его к Мардахею узнать, что это и от чего это. И пошел Гафах к Мардахею на городскую площадь, которая перед царскими воротами. И рассказал ему Мардахей обо всем, что с ним случилось, и об определенном числе серебра, которое обещал Аман отвезти в казну царскую за иудеев, чтобы истребить их. И вручил ему список с указа, обнародованного в Сузах, об истреблении их, чтобы показать Есфире и дать ей знать обо всем. Притом наказывал ей, чтобы она пошла к царю и молила его о помиловании, и просила его за народ свой.
«И пришел Гафах, и пересказал Есфире слова Мардохия. И сказала Есфире Гафаху, и послала его сказать Мардохию: все служащие при царе и народы в областях царских знают, что всякому, и мужчине, и женщине, кто войдет к царю во внутренний двор, не быв позван, один суд – смерть. Только тот, кому прострет царь свой золотой скипетр, останется жив. А я не звана к царю, вот уже 30 дней». И пересказали Мардохию слова Есфире. И сказал Мардохей в ответ Есфире: «Не думай, что ты одна спасешься в доме царском из всех иудеев. Если ты промолчишь в это время, то свобода и избавление придет для иудеев из другого места, а ты и дом отца твоего погибнете. И кто знает, не для такого ли времени ты и достигла достоинства царского?» И сказал Есфир в ответ Мардохею: «Пойди, собери всех иудеев, находящихся в Сузах, и поститесь ради меня, и не ешьте и не пейте 3 дня, ни днем, ни ночью. И я с служанками моим буду также поститься, и потом пойду к царю, хотя это против закона. Если погибнуть, погибну». И пошел Мардохей и сделал, как приказала ему Есфирь. Вот такая ситуация трапилась. И я за пару днів, декілька разів взагалі прочитав всю цю книгу «Есфірь», і для мене було одним таким цікавим моментом. Насправді, все почалось з того, як Астинь, тобто таке цікаве ім'я було у цариці, от Артаксеркса, тобто його дружина, можна так сказати, вона просто не захотіла до нього явитися. Він її позвав, вона не явилась. І сказати, хто міг це, скажімо так, передбачити, що саме отак відбудеться, що якась дівчина Астинь, може, їй треба було Астинуть трохи, скажімо, по-другому все було б. Але ні, вона все одно не прийшла. І представте собі, що Бог, Есфір, вона ж народилася не після того, як Астинь, вона, скажімо так, знехтувала правом Артаксеркса, да? Вона народилася до того. Тобто, одне з таких відкриттів, які я отримав, коли читав цю книгу, що ми з вами, коли народилися, ми не знаємо, що з нами трапиться далі. Ми не знаємо, що, можливо, ми думаємо, що, я не знаю, там, хтось не думає, що він може стати президентом, ну хтось такий, це вже взагалі нереально можна собі представляти. Ми не знаємо, як це все поведеться. Можливо, саме ми, нам призначена, скажімо, така доля, да, від Бога, його право на те, щоб ми йшли і спасали людей взагалі в дуже високих постах. Може, зараз навіть, коли вона росла, да, і чи вона там, я не знаю, скільки точно Есфір, вона прийшла вже до, скажімо, в наложницьке, це, скажімо, до Артаксеркса, да, коли він собирав всіх наложниць для того, щоб вибрати собі одну дружину. Я не знаю, скільки їй було років, але представте, до цього часу вона ж росла, вона виховувалася, і вона взагалі не знала, що таке може відбутись. Але представте собі, Бог, він вже тоді був приготовив для кожного, він був приготовив для неї, щоб вони попливали на хід цих собитій. І якщо ми проаналізуємо аналіз чуда, це далі. Що Бог хотів сказати цим чудом? Бог захищає свій народ. Також дуже цікавий був факт, коли Мардохей, коли були вийшли два євнухи, і вони захотіли просто предати свого царя і хотіли його убити, то Мардохей, він мав би собі просто, ну так, хочуть убити, то хочуть, ладно. Но ні, Мардохей, він спеціально, він був мудрий, він пішов і розказав про це, скажімо, Есфірі, щоб вона це донесла до головного царя. І якби оцього не трапилось, опять-таки, вся цепочка оцих подій, вона також розрушилася. Тому кожен, навіть Мардохей, всі вони принесли свою частку в тому, щоб спасся ізраїльський народ. І я думаю, що в кожному з нас є також ця часточка для того, щоб спасались люди навколо нас. Що Бог хотів показати цим чудом? Бог захищає свій народ. Яке значення для нас? Пост і молитва міняють обстоятельства. Пост і молитва міняють обстоятельства. Також у нас є чудові золоті вірші. Чи можна? І тому давайте цей Есфір 4.14, ми всі разом прочитаємо золотий вір. «Якщо ти промолчиш в це время, то свобода і ізбавлення прийде для іудеїв із другого міста, а ти і дом отца твоєго погибнете. І хто знає, не для такого ли времени ти і достигла достоинства царського?» Есфір 4.16. «Пойди, собери всех иудеев, находящихся в Сузах, и поститесь ради меня, и не ешьте, и не пейте 3 дня, ни днем, ни ночью, и я с служанками моими буду также поститься,
и потом пойду к царю, хотя это против закона, и если погибнуть, погибну». До чого була вірна Есфір? Що вона була готова вже віддати своє життя заради свого народу. До речі, який спочатку вона так сильно і не хотіла спасати, але потім думає, ну раз уж уже треба, я буду вже йти до кінця. І Есфір 10.3. «Равно, как и то, что Мардахей иудеянин был вторым по царе Артаксеркси, я не могу это выговорить, вибачте, и великим у иудеев, и любимым у множества братьев своих, ибо искал добра народу своему и говорил во благо всего племени своего». Аминь. И у нас прекрасный такий момент, коли есть питання-відповіді. Хто хоче задати питання, я буду стараться. На всякий випадок пастор Микола теж тут є. Той, хто мене може підстрахувати. Чи є питання, можете підняти руку? Сьогодні вирішили мене помилувати. Тому, якщо немає запитань, перейдемо до практичних висновків, практичні виводи. Бог неусипно печеться о своїх ізбраних. Так чудово, що коли Есфір, вона була теж ізбрана, Мардахей ізбраний. Можливо, спочатку в них було не таке, скажімо, просвітлене і кольорове майбутнє, яке вони могли собі представити. Але в кінечному результаті, що Мардахей, що Есфір, вони всі отримували по максимальному заслуг від царя. І мало того, за той народ, який вони стояли, за якого був Бог, вони також отримали ізбавлення від всіх своїх ворогів, да, Бог помилував їх також. Друге, то, що дьявол готовить во зло, Бог обратит в добро. Отут мені історія Амана, це в молоді, якщо б це я б до молоді звертався, я б сказав, що просто дядько протупив. Я так конкретно. От казалось би, його цар, він поставив над всім. Тобто Аман, він був, скажімо, як другий після Ксеркса. І в нього було дуже багато повноважень. Все, що б тільки він не зробив, бо все. Цар каже, благословляю тебе, іди і роби. І тут треба було просто, щоб, от, скажімо, така гордість і така ненависть до іудеїв, бо гордість чого? Бо Мардахей, він просто принципіально не преклонявся перед Аманом. Аман це побачив, йому донесли до це, його це дуже сильно розсердило. І казалось би, Аман, ну ти можеш просто розправитися з Мардахеєм, він тобі не поклоняється, ти там його можеш убити і все. Но Аман, він захотів більшого. Він захотів не тільки Мардахея, він захотів, щоб убили повністю весь ізраїльський народ, всіх іудеїв, які є в тих провінціях, в тих 120 областях по цьому краю землі. Він хотів всіх уничтожити. Це означає, що у нього вже була, скажімо, така горіч, у нього вже була така зараза, коли він хотів не просто, скажімо, слави, да, а в нього була злоба на Божий народ, і він хотів його істрібити. Якщо ви читали там уважно, то коли Ксеркс, він узнав про те, що, скажімо, Мардахей спас йому життя. Ви пам'ятаєте історію? Аман приходить, і тоді Ксеркс каже, от що ти зробив би для людей, для людини, яка спасла тобі життя? От що б ти зробив? І Аман подумав, що це про нього. І він каже, я б зробив би і то, і сьо, і перед то, там з такими почестями. А тут каже Ксеркс, хорошо, Аман, от іди до Мардахея, і це все йому роби. Той сразу такий, ой, я щось не поняв, такий обіжений пішов. Хоча йому перед цим дружина каже, ну, ти ж піди там, зроби віселіцю, все, щоб, ну, вже готові були, що Мардахей помре. Ну, він пішов з цими почестями, Мардахею зробив. А потім, якось так, такі стічення обстоятельств, Аман приходить додому і каже, все, погано, оце ви мені насоветували такі, жінка, советники мої, що ж це буде робити? І жона, вона так підбадьорила, як сказала його, ну, якщо ти вже, скажімо, переступив дорогу Божому народу, то тобі капець, все, ти помреш. І він з таким хорошим настроєнням пішов на піршество до Есфірі, і тут він розуміє, що в нього останній момент, оце Есфір, от вона може його помилувати. І він, коли Есфір попросила Ксеркса, да, вона скаже, що от Аман, він поганий чоловік, він хоче нас убити, в общем-то, треба защититися за нас. І Ксеркс, він такий розгніваний, каже, хорошо, я вийду, подумаю. І тут в Амана була можливість милості попросити у Есфірі, і просто, ну, вони всі біля ложа, біля кроваті, скажімо, з тогочасних. І він просто, ну, я це представляю так, що він просто приклонився прямо на коліна на цю кроваті і каже, Есфір, пожалуйста, спаси мене. І коли заходить Ксеркс туди, він каже, ти ще і знасилувати захотів її?
І все, каже, тепер точно я тебе вб'ю. Тобто просто не в той момент, не в то время Аман захотів от таку штуку зробити. В кінечному ітогі він сам поплатився, його діти поплатилися, і всі постраждали від його такого непонятного рішення. І останнє – це «люби свій народ і ходатайствуй за нього». Практичні виводи. І знаєте, я хотів би поділитися таким невеличким свідоцтвом. Ми от недавно приїхали з табору, і ми також там зіткнулися, скажімо, може, не з фізичними ворогами, да? Але ми зіткнулися з такою дуже тяжкою духовною атмосферою. Приблизно пару днів ми були просто, знаєте, як на куражі, от підлітковий табір, все класно. А потім такий момент, просто як щелчок проїсходить, і знаєте, наче вся духовна атмосфера, вона просто зжимається, наче от дьяволу не понравилося, що підлітки, вони прославляють Бога. Йому ж це не подобається. Йому не подобається, що вони стають чистими. Йому це не подобається. І знаєте, ми почали відчувати, багато хто з підлітків, багато хто з наставників, вони бачили багато різних видінь про те, як, скажімо, злі сили, да, духовні, іменно дьявола, вони хочуть максимально сильно погубити оцих підлітків, які тут є. І з одної сторони, можна було б сказати так, ну, Боже, я не знаю, що тут з підлітками робить. В принципі, я то не пропаду, я ж то знаю, тебе отношення з тобою хорошо, а вони вже, ну, як ти там зробиш, то хай так і буде, все, і можна було піти. Але знаєте що? Ні у координаторів, ні у наставників взагалі не промелькнула така думка. І ми всі як просто як сплотилися, як одна настояща жива команда, для того, щоб в молитві вистаювати наших підлітків, наших дітей. Ми знали, що це наші нерідні діти, але у всіх проснулося таке, знаєте, батьківське серце, таке материнське, коли їм стало просто не все рівно. Вони були готові рвати і мітати до останнього, вони готові були ложити себе, але заради того, що підлітки, які були в них в отряді, да, вони все-таки отримали це духовне оновлення і укріплення від Бога. І тому ви не повірите, ми навіть вночі робили молитвені обходи. І знаєте, хто це збирав? Це навіть не я зібрав, це навіть не Інна. Самі наставники, вони збиралися, дівчата збиралися в себе в корпусі, наставники хлопців, я просто заміняв тоді в одному отряді наставника, і такі мені стукають, кажуть, ну що, ти йдеш? Такі, куди? Виходжу, дивлюся, стоїть така товпа наставників, хлопців, вони кажуть, ну будемо молитися, що ж, є ще така тяжела духовна атмосфера, то треба все, треба проламлювати її, треба ж стояти за це. Я такі думаю, ну ладно, хорошо. Думаю, я навіть не ожидав, що вони так ну, підуть на це все. Я так думаю, постій, подивися, що ж вони будуть робити далі? Думаю, ну так все-таки інтересно. Думаю, чи будуть стоять, не стоять. Ви знаєте, після того, це був не перший день, коли. Після того ще 3 дні, отак наставники, до тих пір, поки оця духовна атмосфера, вона повністю не розрушилась, іменно погана духовна атмосфера, максимально наставники, вони робили обход кожної ночі. От кожної ночі, для того, щоб можна було ще поспати, ні, вони вставали, вони йшли і вони боролися. Це, скажімо, це самий ближній приклад того, як молитва, вона допомогла нам. Вона допомогла нам в таборі. І коли вже перед останньому дні була скинія, ну, може, ви знаєте, що таке скинія, це коли особливий час з Богом, ми приходимо, отримуємо відкриття, за нас моляться, вона пройшла дуже швидко. Ми ніколи в житті так швидко не проводили. І ми думали, ну все, якщо це пройшло швидко, значить, Бог їх не торкався. Ну, тому що, ну, все-таки з Богом треба ж там поговорити, там, про то, про сьо, проблему, поки ти її злиєш, покажеш, ну, Богу треба время подумати над цим всім. І знаєте, коли підлітки туди виходили, вони виходили всі в сльозах. Вони виходили і казали, що нас так не торкалося ніколи. Ми наче пройшли це швидко, але Бог так сильно торкався нас, і багато хто приймав рішення мінятися в одних речах, хтось в других. Хтось казав, що там я буду міняти своє відношення до батьків, хтось відношення до братів-сестер, хтось до друзів, хтось казав, що я буду більше служити, я буду там більше на служіннях, я буду там. І знаєте, для нас це була максимальна перемога, яка могла бути. Ми дуже сильно втомилися, чесно. 10 днів для нас це було таким випробуванням. Але оця радість, яку ми отримали після того, як побачили, що стільки підлітків вони отримали живий зв'язок з Богом, вони отримали цю живу воду, ми неймовірно раді за це. Тому дякуємо, що ви довірили нам дітей своїх, от всі, хто були. Ми будемо старатися ще більше, щоб вони ще більше відчували Бога. І вірю, що це лише початок великого пробудження, якого в старості ми з вами побачимо, і просто не впізнаємо нашу країну, тому що тут буде стільки багато християн, тут стільки буде багато церков, що просто не буде куди, знаєте, я не знаю, там плюнути, щоб не попасти в християна. От, щоб була така спасена Україна наша. І тому я хотів би, шановні брати та сестри, щоб ми з вами піднялися, і ми звершили одну молитву. Я спочатку говорив з пастором Миколою за те, щоб ми помолилися за
так просуждали за народ України, а потім я отримав такі, скажімо, чуття про те, що нам в майбутньому не прийдеться, скажімо, приводити старших людей до Бога, якщо вони прийдуть в своєму підлітковому і молодому віці. Нам не прийдеться, як казав пастор, строїть реабілітаційні центри, нам не треба буде боротися з наркоманією, якщо в підлітковому віці вони зустрінуться з Богом і будуть служити йому. Амінь, церква? І тому давайте ми сьогодні помолимося за наш народ. А скажемо, помолимося в основному за наш молодий народ. Тоді, коли саме дьявол, він атакує от самі низи, щоб далі просто і не могли ніхто проростися. Для того, щоб далі і не було в них майбутнього. Тому що, якщо ви спитаєте в підлітків, як у них справи, то в основному вони всі сидять в депресії. Ви, може, цього не знали, але багато в депресії сидять. І знаєте, це замисли сатани для того, щоб погубити їхні таланти, їхні дари, їхню віру в себе, віру в Бога. А я хочу, щоб вони вірили в Бога сильніше, ніж я. Я, може, вже таки більше до молодого, я хочу, щоб підлітки більше вірили, ніж я. Щоб підлітки, вони так сильно загорілися, що Вишнева – це була одна сплошна церква. І нам треба було вже розпространятися на другі міста і села, тому що нам вже не буде кого спасати. Уже не буде кому в ад іти, тому що вже всі будуть іти на небеса. І давайте тому промолимо і станемо за наших молодь, за наших підлітків, за наших дітей, щоб дьявол не торкнувся їх, а їх торкнувся Бог і провів до самої старості. Дорогі Батько Небесний, ми стоїмо в проломі, ми стоїмо в ходатайстві, Боже, за весь народ України. Ми стоїмо, Господь, за наших братів і сестер. Господь, ми особливо молимо Тебе за тих, хто ще не досягнули своєї старості. Ми молимо, Господь, Тебе за підлітків, за молодь, за дітей. Боже, ми знаємо, що на них атакують сили диявола найбільше, тому що це наше майбутнє. Це майбутнє церкви, це майбутнє нашої держави, майбутнє нашої нації, це взагалі майбутнє всього цього світу. І дьявол максимально сильно хоче його зруйнувати, хоче його унічтожити. Боже, але ми стоїмо в проломі, Господь, за них, за всіх наших дітей, за всіх наших молодих людей, за всіх служителів, Господь, щоб в них ніколи не опускались руки, щоб, Боже, цей вогонь, він загорався просто з геометричною прогресією, Боже, в школах, Боже, щоб це було в садиках, навіть загоралося, Твій Дух Святий, щоб по всім площадям, де щось гуляють, де, може, щось п'ють, курять, Боже, щоб Твій Дух Святий, він так пройшовся, щоб більше не було неспасеної молоді, не було неспасених підлітків. Боже, ми хочемо, щоб вони служили Тобі. Ми хочемо, щоб це було нашим майбутнім. Щоб спасені діти, це було нашим майбутнім. Щоб тоді ще більше пробудження було прийшло до нас, у наші міста, у наші села, щоб воно розповсюджилось по всій Україні. Щоб ми навіть не думали про те, що хтось може піти в ад, тому що знали, що такий сильний вогонь Духа Святого горить серед нас, що всі будуть спасеними. Боже, благослови, укріпи по ім'ю Христа. Амінь. Дякую, Давид, з дебютом. Ми будемо завершувати наше служіння, браті і сестри. Останнє лише я хотів би сказати відкриття. Сьогодні нам служили наш підлітковий район, і я коли читав разом із вами, коли ми читали про Есфір, до речі, перше ім'я Есфір – це вже друге ім'я, яке було дано, єврейське ім'я Гадаса, голубка, так її назвали її батьки, і потім Мардохей, який її виховував, він такому настрої виховував. Самого маличку, самого дитячого, підліткового, молодого віку готував її до тієї місії. Але одна деталь зачепила мою увагу. Чи звернули ви, можливо, хтось із вас звернув увагу, коли ви перечитаєте книгу «Есфір», це єдина книга в Біблії, де ні разу не зустрічається слово «Бог». Єдина книга в Біблії. Я не знаю, чи ви звернули на це увагу, але от може хтось захоче мене перевірити. Добре? Ви можете погортати, пошукати і поглянути. І я коли перегортав, дивився. Там є слово «молитва», там є слово «піст», там є багато слів, пов'язаних з духовним життям, але прямо не згадується Бог. І раптом я отримав відкриття. Знаєте, відкриття можна отримати по-різному. Можна отримати відкриття з того, що написано, і можна отримати відкриття з того, що пропущено. Я отримав відкриття. Я побачив, навіть якщо ми прямо не бачимо Бога явно, це не значить, що Його немає. І, може, буває так в нашому житті, коли ми явно не бачимо того, що Бог втручається в наші обставини. Ми б хотіли вже, щоб все змінилося прямо зараз, але ми явно не бачимо, щоб Бог зробив це тоді, коли нам цього найбільше, здається, хочеться чи потрібно. Ми явно не бачимо, подібно як до цієї книги, щоб він відкрив себе
і прямо сказав: ось я Бог, ось я Єгова, ось я Христос. Але навіть ті моменти і такі життєві ситуації, коли нам здається, що Бог залишається за кулісами, Він все одно за кулісами працює. І якщо ми не бачимо Його явно, це не значить, що Він не робить свою роботу. І Він захищає, і Він благословляє, і Він оберігає. Я не знаю, до кого сьогодні це слово, але, можливо, ти дивишся на своє життя, і в якийсь момент тобі хочеться опустити руки, розчаруватися. Послухай, те, що ти не бачиш Бога явно, не значить, що Його там немає. Те, що ти не бачиш явних чудес, можливо, сильних, це не значить, що Бог не працює. Це не значить, що Він про тебе забув. Це не значить, що Він тебе залишив. Він є добрий батько, і Він завжди з тобою. Мені хотілося, щоб ми з таким настроєм війшли зараз у молитву «Отче наш» до нашого Небесного Отця. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний, подавай нам на кожний день. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. З миром Божим, браті і сестри, потисніть руку тим, хто поруч із вами. Хай Господь благословить кожного.